Тернопіль святкує 35-річчя футбольної команди «Нива». Під патронатом голови облдержадміністрації Валентина Хоптяна 30 червня о 18 годині на міському стадіоні. Вшанування гравців «Ниви» з нагоди виходу команди в першу лігу. Сенсаційний матч тернопільської «Ниви» та київського «Динамо» за участю легендарних футболістів України усіх часів. Великий гала-концерт «Зірок української естради». Вхід вільний. Тернопіль з вами. «Нива», вигравай!